Напередодні на Херсонщині на російській міні підірвався вибухотехнік. В області триває гуманітарне розмінування. Область – одна з найбільш забруднених вибухівкою. На якому етапі роботи, що їх ускладнює, будемо говорити про це з Олександром Щебетюком, начальником відділу протимінної діяльності Міністерства оборони, начальником групи координації розмінування при Херсонській обласній військовій адміністрації. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава. Одразу хочу спитати. Зараз ми знаходимося в населеному пункті посад Покровське. Це населений пункт, який найбільше постраждав від мін та забруднення небезпечними предметами. Позаді мене, ви бачите, це приміщення школи, яку було розбомблено повністю. Така ж ситуація з іншими будівлями на значному населеному пункті. З 940 будівель, які тут є, не постраждали буквально одиниці. Фактично 97% Чи є в нас зв'язок з нашим гостем? Ви нас чуєте? Напевно, все ж таки, враховуючи те, в якому регіоні наш гість перебуває, зрозуміло, що зв'язок може і перериватися, але ми відновимо і зв'язок, і поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Ви нас чуєте? Так, да, я вас чую, добре. Так, ми перервалися. Було прийнято рішення про відновлення зазначеного населеного пункту. І буквально вчорашнього дня зведеним підрозділом Збройних сил України було розпочато суцільне розмінування зазначеного населеного пункту. Найближчим часом ми очікуємо прибуття сюди ще додаткового загону розмінування з командування сил підтримки Збройних сил України. Це 5 груп розмінування та 3 машини механізованого розмінування. Тому що роботи тут дуже-дуже багато. Те, що ви бачите позаду, ці завали були оглянуті тільки візуально. Всередині них знаходяться протипіхотні, протитанкові касетні міни, а також елементи касетних боєпасів. Це КБП-300, це такі маленькі залізні, ну, хто не розуміє, це елементи касетних боєпасів, які падають на танки, на бронетехніку, на споруди і кумулятивними зарядами. Ви нас, напевно, що перервався знову зв'язок. Ми продовжимо.